Друзі, привіт! Кожна поїздка – це не тільки поїздка, це ще й хороша фізкультура. Приходиться дуже багато ходити, їздити і ходити вверх-вниз. Ну, таке собі щастячко. Але ж я дуже радий, що можу з користю проводити кожну хвилину свого життя. І зараз хотів поділитися трошки одним з відгуків, які я отримав від однієї матусі, у якої дитина була на моїй презентації книги в Артхолі в Одесі напередодні цієї війни. Її син почав читати, він не любив книги, але після цього він почав читати і читав навіть тоді, коли мама сказала йому йти вже спати. І він читав під ковдрою з ліхтариком. Я давно про такі речі не чув вже. Це дуже круто. І ще він потім попросив у мами блокнот, ручку і почав писати власну історію. Це круто, коли книжка пробуджує в дитині таку тягу до творчості. Це дуже круто. От хотів поділитися з вами таким невеличким моментом, але дуже важливим для мене. Тож до зустрічі в наступному відео. Слава Україні!